Оказується, собаки теж люблять Джона Голд їсти. Мабуть, не вистачає вітамінів їм. Так, ну що, сезон обрізки треба починати. Нема чого байдикувати. Треба різати садки. Або корчувати. Або перещіплювати на щось інакше. Закладка є. Як не дивно, хоч і був врожай непоганий, все рівно закладка є. Тобто, думаю, на наступний рік теж може бути непоганий врожай. Бачу, є на кальчаточках закладка. Це сорт Лігал. На кінцях однорічних приростів теж є. Так що якийсь врожай обов'язково буде. Метеостанція показує мінус 0,5 градуса. Вологість 92%. Така у нас зараз ситуація в садку. Продаж яблук у нас в цьому році йде тугенько. Яблука ніхто не хапає, ціни помірні. І не знаю, що буде надалі. Важко щось прогнозувати. Зараз ходжу по саду, аналізую обрізку. Бачите, до чого приводять укорачування на пеньок. Відстрілило маленький прутик, на ньому плодова брунючка. Вище пенька пішов потужний однорічний пагін. На кінці знову плодова брунька, тобто ми можемо лишити оцей пагін, а з цим працювати далі. Ще один пеньочок теж, бачите, відстрілив гілочку. Тобто оця пенькова обрізка дає досить непоганий результат, бачите? Коли ми лишаємо пеньки, є можливість з цими пеньками далі працювати. Тобто ось був пеньочок зроблений, теж дало плодову маленьку гілочку, дало нижній пагін, який шикарний має плодові утворення і невеличкий приріст. Так що оця технологія з югославськими пеньочками так званими, вона досить непогано себе показує. Бачите, було одне укорочування і ось друге укорочування. І маємо плодову брунічку раз і два слабеньких пагана. Тобто, а якби зрізали на кольце в ноль, не було б у нас нічого. Тобто на таких сильнорослих сортах, як Муцу, Флоріна, Джона Гольд і, мабуть, на інших, оця технологія цих пеньочків, вона працює. Єдине, що треба враховувати, в якій зоні, які мають бути розміри пеньочків. Тобто, якщо це верхня зона, де ріст більш активний, я вважаю, тут пеньочки треба робити більше. А якщо нижня зона, де погано пробуджуються бруньки, там пеньочки мають бути, мабуть, трошки коротше. Тобто обрізчик має завжди придивлятися і робити аналіз, деяке розташування цих пеньків. Вон, бачите, висять ще яблучко, тільки що попробував. Досить смачне і навіть песик їсть. От, хоча трошки підморожене, був морозець і вони підморозились. Так, що по роботам в саду? Нічого ми зараз не робимо, не білимо, не фарбуємо, не косимо. Потравили мишей, кинули труйку від мишей і маємо побілити штамби у абрикоси. Оце вся робота. І займаємося продажами. До обрізки готуємось, але ще не починали. Сьогодні я хочу взяти секатор, попробувати різати. І заодно подивлюсь, яка закладка. Ну, поки що можу дати прогноз, що врожай буде.
не дивлячись на те, що був рясний врожай в 21-му році, бачимо шикарну закладку, ось і на наступний рік. Тобто без яблук вважаю, що не будемо. Ну, звичайно, є такі катаклізми, як град, приморозки. На це треба теж зважати, але прорідження завязі, яке ми зробили, дало певний ефект. Ну і то, що вносили рігаліс, вносили добрива, теж все дає свої певні результати. От. Ну що, буду знімати відео по обрізці, мабуть, по кожному сорту буду викладати, розповідати вам деталі. Бо якщо вже відверто, то руки чухаються. Вже хочеться брати за якусь садову роботу. Ці торги трошки вже насточертіли. Вчора продав трошки грушок, продав Яблунівську, Ноябрьську конференцію і Талгарську красуню. От. Ціни невеликі, але порівняно з яблуками десь можна множити на 2. Так що ефективність вирощування груші трошки не така, як у яблук, але там є своя специфіка. Треба мати холодильники і має бути технологія трошки друга. Колись пізніше за це розповім. Поки що все. Дякую за увагу. Давно не було відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Якщо якісь є запитання, я з задоволенням відповім. Не тримаю я ніякої тайни. Все, що є інформація, ділюсь з задоволенням. І вважаю, що цей садовий бізнес треба виводити із стагнації, в якій він зараз опинився. От, дякую всім за увагу. Всього доброго. Всім пока.